Цьогоріч в Україні зареєстровано 36 спалахів кишкових інфекцій. Один з них – в серпні на Тернопільщині в Копичницях Гусятинського району. В закладі громадського харчування збудник сальмонельозу виявили у 8 стравах. Спеціалістами Держсанепідслужби було зроблено весь необхідний комплекс профілактичних протиепідемічних заходів з метою ліквідації, попередження подальших групових випадків захворювання. Вогнище проіснувало у межах інкубаційного періоду, повторних випадків зареєстровано не було. Серед причин спалахів кишкових інфекцій Ірина Куличковська називає порушення технології приготування їжі, зберігання харчових продуктів в антисанітарних умовах, без належного температурного режиму, також купівля продуктів на стихійних ринках. В основному левову частку питомого найбільше це займають продукти домашнього приготування, а далі друге місце це вже постає стихійна торгівля, тобто придбання харчових продуктів в недозволених в цьому місцях, не санкціонованих. В залежності від території та кількості працівників, заклади харчування, в тому числі і супермаркети, епідеміологи перевіряють раз у 3 роки. Так затверджено у постанові Кабміну з вересня минулого року. Якщо в кафе-магазинах зареєстровано менше 50 працівників, планові перевірки проводять раз у 5 років. Якщо санепідемстанція контролює торгові мережі загалом, то ветеринарна служба області відповідає за продукцію, яка реалізовується у цій мережі. Є перелік критерій, згідно яких здійснюється розподіл об'єктів нагляду. Тобто оці заклади громадського харчування, залежно від потужності, залежно від кількості працюючих, вони відносяться до середнього ступеню ризику, тобто перевірка один раз на 3 роки, або низького ступеню ризику, взагалі перевірка один раз на 5 років. Жодних наказів про додаткові чи позапланові перевірки через масове отруєння на Львівщині тернопільські епідеміологи не отримували. Загалом нині ситуація, пов'язана з кишковими інфекціями, на Тернопільщині стабільна, розповідає Ірина Кулачковська.